На Хмельницькій атомній електростанції втілено одну із обов'язкових форм роботи з персоналом. На підприємстві проведено атестацію керівників середньої, це керівники підрозділів АЕС та вищої ланок управління. Атестація – це процедура оцінки професійного рівня працівників, кваліфікаційним вимогам та посадовим обов'язкам, проведення оцінки їх професійного рівня. Встановлюються такі види атестації, як чергова, планова і повторна. Атестація на відповідній займаній посаді проводиться з періодичністю один раз на 3 роки. Відповідальність, звичайно, дуже висока, тому і голова комісії безпосередньо генеральний директор, який виставляє високі пріоритети, дуже складні і амбітні завдання ставить. Вони ці завдання заносяться в атестаційний лист і на подальші атестації, на наступні атестації перевіряється, виконані ці завдання чи не виконані. Безпосередній керівник оголошує характеристику на свого підлеглого, де вказані як позитивні, так і негативні сторони діяльності працівника. Оскільки дану атестацію проходили керівники підрозділів Хмельницької АЕС, спеціалісти рівня заступника головного інженера, члени атестаційної комісії давали оцінку діловим та лідерським якостям, умінням планувати, організовувати роботу колективу задля виконання її на високому якісному рівні. Оцінювались такі якості, як активність, ініціативність, уміння брати відповідальність, авторитетність керівника у підрозділі. Працівники, які атестуються, можуть бути визнані такими, що не пройшли атестацію, коли вони не справляються з посадовими обов'язками, які на них покладені. Повторна атестація проводиться не пізніше, ніж через 1 рік після проведення чергової атестації працівника, який за рішенням атестаційної комісії визнаний таким, що не відповідає займаній посаді. Під час проведення атестації керівництво енергетичного підприємства виявляє шляхи стимулювання цілеспрямованого безперервного професійного розвитку працівників, заохочення ділової активності та їх кар'єрного зростання. Результатом роботи атестаційної комісії виносяться рекомендації. Можливо, необхідно пройти навчання, додаткове стажування, або відмічено високий рівень підготовки, може виноситись клопотання про збільшення посадового окладу, встановлення різних видів надбавок. Рекомендації атестаційної комісії надаються не на конкретно визначений період, а на всю подальшу кар'єру працівника. Основними принципами проведення атестації є дотримання професійної етики, колегіальність, повага до прав і свобод працівників. Також проведення атестації працівників усіх ланок управління має відбуватися з дотриманням таких принципів, як об'єктивність, відсутність упередженості та суб'єктивізму, відкритість і справедливість та дотримання професійних і особистих інтересів працівників. Thank you.